Радіо Промінь. Ми грали це першими. Не віриш? Запитай у тата. В'ячеслав Хурсенко. Рік 1993. Соколята. Соколята. Крутилось пір'я на вітру, і я згадав негоду ту, в яку мене моя любов покинула. Виймали жала із грудей очата двох моїх дітей, і вся моя любов на них рікою хлинула. Зростають у ніздечку